прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сьогодні у випуску. Учасники бойових дій на сході країни вшанували пам'ять своїх загиблих товаришів. Треба знайти собі сили для того, щоб жити після Іловайську. У військово-історичному музеї презентували світлини, присвячені подіям у Іловайську у 2014 році. Дані фотографії, вони реалістичні. Вони реально показують цю хвилину, цю секунду цього бою, цю ситуацію цього міста. У Всесвітньому клубі одеситів відкрилася фотовиставка «Одеські дворики». Сьогодні в Одесі відзначають День пам'яті захисників України. Його встановили указом президента Володимира Зеленського від 23 серпня цього року. Об 11 годині у сквері Героїв Небесної Сотні поклали квіти до меморіального каменя воїнам Одеси та області, які загинули в боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Там були присутні українські військові, волонтери та родичі загиблих бійців. Більше розкаже Надія Глушкова. Анна Ільющенкова – медик батальйону «Донбас». Вона – учасниця подій 2014 року в Іловайську. В полон ми попали, тому що ми були в окруженні. Це була регулярна армія Росії. Це вона і на сьогоднішній день вже за 5 років історії виявилася, вона перша зайшла на територію України і іменно на Іловайські события. Треба знайти собі сили для того, щоб жити після Іловайську. Понятно, що до нас і оздоровлення, і психологи, але це не то. Підтримка йде іменно від побратимів. Лілія Маковецька – сестра українського військового Геннадія Лиховида, який загинув на сході України у 2015 році. Він загинув прямо на Пасху. 12 квітня була Пасха, і от останній, знаєте, для мене це взагалі дуже боляче, бо останній його дзвінок був саме до мене. І він подзвонив і сказав мені, ну якби я така, завжди ми з ним радилися, він мені каже, дивися, я прийду, там щоб вікна мені поміняли. Тобто він наскільки такий налаштований, був оптимістично, він так вірив, що все буде добре. І коли потім буквально десь через півгодини нам перезвонили, ну, по останньому дзвінку мені перші якби вийшло, я просто подумала, що це хтось, ну що, знущається. Чи... Надія Глушкова, Андрій Козюра, новини на Суспільному, Одеса. Понад півсотні світлин, присвячених 5-й річниці подій під Іловайськом, представлено на виставці, яка відкрилася в Одеському військово-історичному музеї. Кадри належать військовим фотокореспондентам, які знаходилися на той момент в Іловайську. Подробиці розповість Сергій Козачинський. В армії нічого не було. Армія хто є? Народ. За їм большое спасибо. Це організатори фотовиставки, присвяченої боям за Іловайськ. До Одеси вони привезли 60 світлин, авторами яких є 4 військові фотокореспонденти, які перебували на той момент в Іловайську. На кадрах можна побачити усю хронологію подій: вхід військових захисників у місто, боротьба за нього та вихід. Вона проводилася ще в 2015 році, в першу годовщину Іловайська в Києві. Потім ця виставка приїхала більше, ніж пів України і більше, ніж пів Європи. І на сьогодні день. Спасибо моїм огромне побратимам, коли став вопрос про вшановування пам'яті Іловайська, загиблих в Іловайську. Я позвонила ребятам, ребята швидко зібрали виставку і відправили нам сюди, в Одесу. На відкритті виставки були присутні безпосередні учасники боїв за Іловайськ. Серед них на той час командир ротно-тактичної групи «Південь» зведеного підрозділу, створеного 17-ю танковою та 93-ю механізованої бригад Андрій Кашуба. Когда мы там были, там был как один день. Мы не фотографировались, мы не позировали. У нас даже были с собой даже какие-то телефоны. Мы даже друг, ну не до этого было. А вот благодаря им, этим всем вот людям, фотографам, мы вот это действительно сейчас это видим. Данные фотографии, они реалистичны. Они реально показывают эту минуту, эту секунду этого боя, этой ситуации, этого города. Фотовиставка, присвячена боям за Іловайськ, розміщена в Одеському військово-історичному музеї. Триватиме до 15 вересня. Сергій Козачинський, Борис Міслівцев. Новини на Суспільному. Одеса. В Одеському будинку офіцерів організатори фотовиставки презентували документальний фільм «Війна химер».
В ній розповідається історія про війну на Сході, кохання та смерть. Стрічка створена у 2017 році, брала участь в конкурсній програмі європейських документальних фільмів, отримала гран-прі Рівненського міжнародного кінофестивалю того ж року. Також «Війна Хмер» взяла участь у відборі фільму від України на ювілейну 90-ту кінопремію «Оскар» Американської академії кіномистецтв та наук у категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Нагадаємо, 5 років тому, наприкінці серпня, під Іловайськом сили антитерористичної операції на сході України потрапили в оточення. Супротивники обстріляли зелений коридор, яким за домовленістю мали виходити українські бійці. За даними військової прокуратури, тоді загинуло 366 українських військових та правоохоронців. 429 були поранені, 128 потрапили у полон. У Всесвітньому клубі одеситів відкрилася фотовиставка Ігоря Ситника під назвою «Одеські дворики». Експозиція приурочена до Дня міста. Ігор Ситник 10 років тому змінив професію моряка на фотографа. У його колекції – серії автентичних фото одеських двориків. Подробиці дивіться зараз. Виставку присвятили 225-й річниці Одеси. Автор робіт Ігор Ситник розповів, чому знімає одеські двори. Причесанная Одесса красивая, она еще останется, она дольше останется, чем вот эти вот дворики. Дворики уже сегодня во многие попасть невозможно. Вот многие из представленных мной двориков, во многие уже зайти можно только подкараулив какого-то там соседа, притворившись начальником ЖЭКа. А многие уже просто разрушены. То есть вот эти дворики, это многие из них, это уже история, оставшаяся только на моих фотографиях. На выставке понад 30 світлин. Враженнями поделились відвідувачі. Эти фотографии останутся в памяти действительно как вот исторические. То есть если я через 100-150 буду смотреть эти фотографии, они подумают, что это фотографии той Одессы, которая была дореволюционная. Это очень вкусные фотографии. Знаете, вот фотография бывает вкусная. Так вот это вкусные фотографии. Очень понравилась эта фотовыставка, потому что здесь собраны такие уютные, теплые, душевные уголки нашей Одессы. От них веет добром. Вот эта работа мне очень нравится. Здесь эти светлые ступеньки, ведущие к такой теплой двери, у которой ждет тебя пес, самый преданный. Очень мне нравится все эти фотографии, потому что они передают семейный уют города, комфорт, любовь города. Безумно нравятся фотографии, некоторые даже дворики я узнаю. Фотовиставка «Одеські двори» триватиме до 17 вересня у Всесвітньому клубі одеситів. Тетяна Кондратова, новини на Суспільному, Одеса. В Одесі стартував 4-й фестиваль «Руде місто», який проводиться в рамках святкування Дня міста, який відзначає 2 вересня. Почався захід з ходи людей, які рушили від вулиці Дерибасівської через міський сад до літнього театру. У цьому році фестиваль присвятили пам'яті письменника і драматурга Георгія Голубенка. Про це розповіла Наталія Делієва, організаторка фестивалю. Цвіт нашому місту присвоїв Георгій Голубенко. Фестиваль посвящается ему. Это наш писатель, который написал афоризм, что Одесса построена с рыжего камня, освещена ослепительно рыжим солнцем. Этот город, который дарит юмор, а значит надежду и оптимизм. Одесса – рыжий город. Когда мы задумывали, в первую очередь, мы хотим лишить одесситов пессимизма и улучшить как бы психологическое состояние нашего общества. Потому что, как говорят, смеяться – значит не сдаваться. Деякі учасники фестивалю вбралися у костюми. Четвертый раз здесь, в Одессе. Приезжаем, привозим новые костюмы каждый раз. Очень много позитива, очень много тепла, солнышка. И мы с удовольствием приезжаем, с удовольствием, каждый раз. После обрання короля и королевы фестивалю стартовала хода от памятника Дюку де Ришелье. Рыжий город приветствует вас. Здесь собрались самые рыжие люди. Рыжий по цвету волос, рыжий по цвету вас, рыжий даже по одежде и по настроению. Неожиданно. Думаю, раз в жизни, думаю, надо было попробовать все-таки. Тем более я рыжий, и как бы просто зашел, мимо проходил, захожу, тут такое. Думаю, поучаствую, и вот я здесь.
Учасники заходу розповіли про те, що означає бути рудим. Бути рудим – це коли тебе гладять по головці, кажуть, що ти особливий дитина. Це означає завжди мати гарний настрій, мабуть. Тому що правильно написано – рижий – це состояння душі. Мені дуже часто звертають увагу, тому що улыбаються ко мені. Вначале в дитинстві це дуже складно, ти виділяєшся з всіх і тебе ображають, але ти борешся за место под солнцем, но потом со временем ты понимаешь, что это круто, что у нас всего 2% на земле, и это выходит большой-большой плюс в твоей жизни. Фестиваль «Руде місто» триватиме до 22:00. Олександра Мельниченко, Андрій Козюра. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Завтра вранці чекайте на мою колегу Ксенію Процепову, яка познайомить вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на YouTube та на нашому сайті. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.